вас, шановні друзі. В ефірі прогноз погоди на п'ятницю, 5 грудня. Україна готується до нових дарунків природи. До кінця тижня на всій території країни буде по-справжньому зимно. У найближчу добу в Україну продовжить надходити арктичне повітря з півночі Європи, повідомляє Укргідрометцентр. Очікується погода без опадів, лише на Закарпатті та у Карпатах невеликий сніг, місцями ожеледиться. Метеорологи кажуть, що перший сніг довго не лежатиме. Справжній сніг прийде в Україну вже в середині грудня, прогнозує голова Укргідрометцентру Микола Кульбіда. А тепер докладніше про температуру повітря у Києві та області. На сході в день мінус 5 градусів, вночі мінус 10. Протягом доби мінлива хмарність. На заході Київської області в день мінус 8 градусів, вночі близько 12 градусів нижче нуля. На півночі Київської області в день мінус 10 градусів, вночі мінус 17. Ясно, без опадів. На півдні регіону в день мінус 4 градуси, вночі до мінус 15. В столиці в день температура коливатиметься від 5 до 8 градусів морозу, вночі опуститься до мінус 14. Протягом доби небо буде ясним. На цьому я з вами прощаюсь. Нехай щастить!